слава Україні! І що ж, подякую вам за чудові емоції у матчі, хоча й програли, але ви чудово боролися, рахунок 3-2 за матчем. Перший тайм ви провалили, другий тайм ви повністю переграли суперника. Що скажеш, що не склалось в першому таймі? В першому таймі, напевно, що трошки з реалізацією не повезло. Там голкіпер у них дуже чудово, команди суперника зіграв, таких пару ударів непоганих витягнув. Грали, знали, що будемо грати з дуже хорошою командою, яка грає, вміє грати в футбол, грає низом, грали суто від оборони. Так, бачите, на помилках отримали в кінці, в роздягальню отримали в першому таймі м'яч такий. Не дограли епізод до кінця. Ну, нічого. Будемо. Я вважаю, що це нічийна гра була. Ну, футбольний Бог не на нашій стороні сьогодні був. Що ж, подальшому бажаю вам, щоб все складалося, і бажаємо успіхів. Все, дякую.